Книгарня знову має керівника. Конкурс на посаду директора обласної бібліотеки для юнацтва провели у стінах обласної ради. Претендентів, охочих зайняти це крісло, виявилось небагато. Нинішній директор Тамара Танчук виявила бажання очолювати комунальний заклад і надалі. Вимог до кандидатів було небагато. Стаж роботи більше 3 років та професійність. Тож жінку без вагань допустили до участі в конкурсі, де вона розповіла про досягнення закладу. Починаючи від наукової обробки документів і завершуючи автоматизованою документовидачею, десь протягом 5-7 років ми штрих-кодували весь бібліотечний фонд. У нас зараз немає вже майже паперових носіїв, все здійснюється через величезну для нас локальну мережу, яка налічує майже 60 комп'ютерів. Як запевнила кандидат на посаду, за 36 років роботи у бібліотеці вже має своє бачення розвитку комунального закладу культури. Тож представила стратегію дій бібліотеки на 3 роки. Маю багато ідей і творчих задумів, планів, готова щоразу доводити свій професійний рівень і свої знання. Нині, каже Тамара Танчук, читальня стала осередком дозвілля не лише для юнацтва, а й для людей пенсійного віку. Тож конкурсна комісія прийняла одностайне рішення. Переможцем конкурсу на посаду директора Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва за результатами голосування вирішено обрати Танчук Тамару Миколаївну. Голова обласної ради за підсумками конкурсу має підписати договір найближчий час з переможцем конкурсу. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».